Вітаю вас в ефірі «Меморандум». Латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Шановні, він повернувся. Ні, не Карлсон, хоча теж мужчина в повному розсвіті сіл. Прем'єр Арсеній Яценюк знову в строю. Нагадаю, минулого четверга у парламенті Сеня трішки того – психонув. Або зробив вигляд, що психонув, і заявив про відставку. Втім, була то істерика чи тонко розрахована інтрига, ми розбиратись не будемо. По великому рахунку, це не має значення. Однак вчора Арсенія начебто попустило, він з'явився на людях і після закритого засідання Кабміну провів відкритий брифінг. Першим ділом, звісно, наїхав на парламент, який провалив урядові законопроекти по змінам до бюджету і газовій трубі. Зміни до бюджету такі – додатково 9 мільярдів гривень на армію, 3 мільярди на відновлення Донбасу і 1 мільярд на розвиток інших регіонів України. Далі прем'єр відповів на сакраментальне запитання – звідкіля взяти кошти на всю цю багатомільярдну красу? Сатінь. Виявляється, за рахунок зарплат чиновників. Звідки беруться доходи і які витрати зменшуються? Можете назвати це рішення популістичним, але я його вважаю правильним. Народні депутати України і члени Кабінету міністрів всі будуть сидіти на голому окладі. Мінус 400 мільйонів гривень по центральним органам виконавчої влади. Друге, що стосується різного роду контролюючих органів, крім Державної фіскальної служби. У нас їх близько 80-ків, різного роду інспекції, контролюючі інстанції, установи, які в основі своїй ходять, зараз і гроші тільки збирають собі в кишеню, а не для державного бюджету, і точно ніяким позитивним чином не впливають на розвиток української економіки. Уряд пропонує заборонити проведення всіх видів перевірок, окрім Державної фіскальної служби, і тих перевірок, які потребують безпосередньо персонального рішення уряду. На 70% ми скорочуємо витрати на утримання всіх контролюючих органів і інспекцій. Але і це ще не все. Уряд Яценюка збирається обкласти податками до того недоторканих – українських олігархів. І Арсеній тонко натякнув, що саме через цей пункт і кіпішують українські парламентарі. Окремий блок питань, який викликає найбільший супротив в стінах парламенту – це оподаткування надприбуткових бізнесів. В минулому пакеті, який приймав уряд 4 місяці тому, нам вдалося оподаткувати тільки одного олігарха на прізвище Ахметов. В 4 рази була збільшена рентна ставка на руду. Зараз ми хочемо додатково зробити те, що не вдалося зробити 4 місяці тому, за відсутності голосів в парламенті. Це додаткові рентні платежі на нафту, на газ, на те, що є надприбутковим. Далі їхнє благородія Арсеній Петрович продемонстрували, що цар грізний, але милостивий. І що тим, хто буде розвивати свій бізнес, наприклад, бурити нові газонафтовидобувні свердловини, будуть преференції. Що стосується стимулювання, то ми окремо також хотіли би зазначити, що ми будемо не тільки оподатковувати свердловини, але й давати можливість свердлити нові свердловини і збільшувати обсяг видобутку. Тому до парламенту вноситься пропозиція щодо звільнення на період до року від рентних платежів нових свердловин тільки за умови, якщо ці кошти від ренти будуть прямо поступати на спецрахунки і відправлятись на буріння нових свердловин. Щоб не казали, що уряд тільки закручує гайки. Ні, ми даємо можливість працювати. Тільки чесно і прозоро. А потім Арсеній розкрив таємницю. Виявляється, на газовому ринку працюють офшорні схеми. Але прем'єра не обдуриш. Прем'єр не дурник. Прем'єр все знає і бдіт. Тому що схема наступна. Добули газ,
при собівартості видобутку з ПДВ, з транзитуванням, з усім максимум 1000 гривень, продали на офшор за 1500 гривень, а далі вже з офшора назад повернули по паперам і продають на території України по 6000 гривень. Тому можете, які хочете папері перекладати, офшорні, не офшорні, здурити не вдасться. В країні треба платити податки. Окрім того, Яценюк вирішив остаточно розібратись з податком на додану вартість. За його підрахунками, на ПДВ в державі крадеться щонайменше 12 мільярдів гривень. А потім Арсеній пояснив, чому депутати не хочуть реформувати українську трубу. Мовляв, я їм там у парламенті вже й на пальцях все роз'яснив, і навіть картинку намалював. А вони затялись і все тут. А все тому, що на цій же трубі вони і сидять. ГТС залишається в державній власності. Оператором ГТС може бути виключно компанія, де держава володіє контрольним пакетом акцій, а саме 51%. Інших 49% виключно компанії з Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, які мають відповідну сертифікацію і ліцензування. І то остаточний перелік учасників такої операторської компанії затверджується Верховною Радою України. Такі були їхні вимоги. Хоча це не конституційно, але для того, щоб цей законопроект був прийнятий, для того, щоб росіяни не будували Південний потік, для того, щоб збільшити доходи української газотранспортної системи, прокачку газу, і щоб країна не замерзла, нам потрібно повернутися до цього закону і перестати підігравати росіянам в стінах українського парламенту. Фамілії всіх лобістів зрозумілі. Ті, хто все життя сиділи на газових потоках і зараз зірвали і далі хочуть зривати прийняття цього законопроекту. Отже, шановні, найцікавіше буде на позаплановому засіданні Верховної Ради у четвер. Там же проголосують і відставку Яценюка. Але зрозуміло, що не проголосують. Арсеній залишиться на своїй посаді. А от якою буде доля урядових законопроєктів – це питання. Тож, подивимось. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.